прокурор країни пан Анатолій Матіос. Добрий вечір, пане Матіос. Добрий вечір. Студія. Минулого тижня ви провели яскраву спецоперацію. За словами міністра Авакова, сума збитків, у яких підозрюють затриманих, сягає майже 9 мільярдів гривень. Але от сума застав оцим 23 особам десь приблизно становить 444 мільйони. Це так, за приблизними підрахунками, близько 5% від цієї суми збитків. Пан Луценко вже назвав ці вироки, які були озвучені при обранні запобіжного заходу, я процитую, «милосердними і обурливими». Але навіть незважаючи на такі епітети, керівництво прокуратури чомусь не вважає за потрібне запроваджувати в Україні повноцінні антикорупційні суди, а наполягає на антикорупційній палаті. Поясніть, будь ласка, чому не треба запроваджувати повноцінні антикорупційні суди, якщо прокуратура не задоволена роботою суддів? Дякую за запитання. По черзі всіх блоків, які ви озвучили. Перше. В системі органів Національної поліції, МВС, є дуже фартовий гелікоптер. Перший раз він був залучений до виконання правоохоронних функцій минулого літа в Рівненській області, коли брали так звану бурштинову мафію. Для відома глядачів, 33 особи, в тому числі заступник прокурора Рівненської області, відправлені до суду, більшість людей дала визнавальні покази і вже отримала реальні вироки українських суддів. Це перше. Друге. Сума там не 9 мільярдів, а 96 мільярдів. Це за період з 11 до 14. З 11 а про цих пан Аваков казав 9. Майже 96 мільярдів – це те, що ми змогли зібрати докази. Сума, напевно, більша, але ми не можемо оперувати своїми догадками і тими дослідженнями чи розслідуваннями, які проводять наші відомі антикорупційні журналісти. Ну, в такому разі, я перепрошую, уточнення, тобто відсоток застави взагалі тоді 0,5%? Це не зовсім вірне тлумачення, тому що у нас за кодексом не визначається відсоток застави від суми нанесених збитків. У нас визначається згідно матеріального стану, доведених фактів отримання неправомірної вигоди чи інших зисків внаслідок злочинної діяльності і не може за європейськими нормами Європейського суду з прав людини не може бути призначено застава більше спроможності людини її сплатити, тому що це визнається як суттєве порушення норм закону. Так от, всі запропоновані прокурорами, а це було від 3 мільйонів до 200 мільйонів на кожного окремо згідно їхніх місця перебування. Я так можу сказати, що деякі районні інспекції в місті Києві, ми їхні збитки за період їхньої роботи складали 7-10 мільярдів і так далі. Були ті, хто менше. Однак, ми маємо те законодавство, яке маємо. Воно кореспондується з європейським. Всі корисливі злочини однозначно визначені як такі, що може бути застосована застава. На розсуд суду прокурор зобов'язаний підтвердити, обґрунтувати свою позицію в частині наявності так званих ризиків, це так написано у кодексі, згідно якими підозрюваний чи затриманий може впливати на слідство або має намір ухилитися від слідства, утікати або впливати на свідків. Так от, згідно тих ризиків, які ми надали, і обґрунтування сум, ми надали клопотання до суду. Суб'єктивне право судді приймати те чи інше рішення. Хочу зазначити, що на сьогоднішній день за всіма вами перерахованими особами, 4 особисте зобов'язання, інші просто застава, дуже невелика з огляду на їхні нанесені збитки. Прокуратура сьогодні внесла апеляцію до апеляційного суду, і завтра вже починається перший розгляд, і дуже я сподіваюся і на підтримку громадянського суспільства, особливо його найбільш передової частини – це людей, які складають Європейську антикорупційну платформу, що вони прийдуть підтримати і показати громадянську позицію в апеляційному суді. Що це має це значення? Завтра буде розглядатися апеляція генерал-лейтенанта, можу сказати прізвище, це вже для всіх відоме, Денисюка, який був начальником податкової адміністрації у Харківській області. В той же час слідство володіє даними про те, що він довший період часу відповідав за систему безпеки
у так званому холдингу групі компаній СЕПЕК Курченка і дуже є обізнаним у багатьох речах. Я не можу зараз озвучувати всі документи і всі речові докази, які ми знайшли при проведенні обшуків і попередньому розслідуванні. Але там є надзвичайно цікаві факти, які стосуються не тільки податкових майданчиків, але й інших віг роботи цих так званих державників, які отримали весь іконостас нагород за попередню свою роботу, всю шану, отримали максимум того, що могла їм дати держава. При цьому всьому сьогодні при вскритті одного з сейфів, який був вилучений на обшуку, ми віднайшли величезну суму готівки в доларах, які складовані в банківських упаковках. Так от, банківські упаковки, вони мають штамп, мають касира, який їх видавав, і виявилося, що це упаковки, які були видані підприємству у вигляді валюти юридичній особі, яка входила в тому числі і вимушена була насильно обслуговуватися на так званому податковому майданчику. Отакі крихти доказів і складають те, що ми будемо оголошувати остаточну підозру і направляти справу до суду. Це не є одномоментний процес, немає поразки. Є процес, який ми відповідаємо і робимо по європейських нормах. Як-не-як прочитав десь у соціальних мережах, прокуратура і податківці зіграли баскетбольним рахунком. 11-12. 11 вийшло, 12 арештовані справ внесення застави. Я сподіваюся, що та кропітка робота, яку прийшлося нам спільно з колегами з Департаменту захисту економіки, окремо їм подяку, керівнику і міністру внутрішніх справ за шалену і надзвичайно потужну допомогу, ми зібрали достатньо доказів, щоб аргументувати свою позицію. За результатами 500 обшуків, майже 500 обшуків, які проведені були по території держави, в тому числі меседжери, телефони, айпади, комп'ютери, вимальовується цікава картина. Але всі повинні, я прошу мене зрозуміти вірно, всі повинні розуміти одну річ. Коли на фінальну стадію операції залучалася така кількість Нацполіції, нового сучасного корду, майже 1700 чоловік поліцейських і майже 520 прокурорів військових, це була фінальна стадія реалізації для затримання одномоментного. Зараз починається рутинна робота, коли група прокурорів, а це всього-навсього 30 чоловік на 23 затриманих, повинні чітко, злагоджено робити свою роботу. Я приїхав з роботи в студію, і вся прокуратура сидить зараз, тому що завтра апеляція. Крім того, хочу сказати і озвучити якусь річ. Це тільки вершинка айсберга. В чому вона полягає? За всі 25 років незалежності економіка, реальний сектор економіки в силу різних причин був вимушений діяти в тих межах, в яких їх заганяли ті чи інші лобістські групи чи держава. Завжди були майданчики і конвертаційні центри. Однак, саме пік централізованого грабунку податків платників і українських підприємців прийшовся на 11-14 рік, коли молодий, юний і дуже прагматичний колишній член нашої України пан Клименко в своєму Мінздосі спочатку у Донецькій області випробував, а потім почав втілювати на території України програму так званих програмних підприємств, податкових майданчиків. Коли вони виступали, це термінологія трошки важка, але коли вони виступали транзитерами-акумуляторами для податкових ям. Що таке податкова яма? Це людина, яка за 300, 500 або й менше доларів давала свої анкетні дані, на неї реєстрували фірму, і там починалося величезний потік обігових коштів з реального сектору економіки. Що таке реальний сектор економіки? Нам ніхто не хоче давати показів. Чому? Кожен опасається з підприємців, що їм донарахують податки. Так от, була відповідна нарада, був міністр внутрішніх справ, були представники фіскальної служби, були генеральний прокурор і слідчі з прокурорами. Ми визначили і знайшли алгоритм, коли за оце навмисне загнані підприємства їм не потрібно буде донараховувати несплачені податки. Вони були вимушені жорстким пресингом робити за тими правилами, які їм диктував Клименко і вся компанія, яка працювала виключно в ієрархії злочинної організації Януковича. І ще остання теза про антикорупційні суди.
Ви знаєте, я в силу своєї посадової діяльності стикаюся щодня з різними процесуальними казусами чи тертями різних правоохоронних органів, в тому числі судової системи. Це є робота. Вона є, як і у кожного, хто займається чи бізнесом, чи буденним життям. Однак, у мене постає закономірне людське питання, навіть не прокурорське. Ну, якщо нам потрібен антикорупційний суд, то що, у нас всі суди корупційні? Ну, як це може бути? Якщо нам для 23 податківців, яких там, хай буде 50 чи 250, ми облікували, їх ще треба зібрати докази, нам потрібно окремий суд, який буде окремо судити? А що ж робити з тим, хто розглядає ДТП, хто побутові злочини розглядає і так далі, тому подібне. І саме головне, я наразі добре знаю статистику. Так от, дорогі мої глядачі і всі, хто нас слухає, у державі передбачено 8 тисяч посад суддів. Це на всю Україну. Наразі судочинство справляє більше 3300 суддів. Тобто майже 5 тисяч суддів немає. Я скажу, може, не точну статистику, але на даний момент у державі майже 80 районів немає жодного судді. Тобто там неможливо притягнути ні за вбивство, ні за хуліганство, ні за посягання на майно. Крім того, коли ми планували операцію, обрахували кількість людей, яких потрібно одномоментно затримати, щоб вони один одного не попередили. Так от, жоден суд у місті Києві, де знаходиться головна військова прокуратура МВС і ГПУ, не в змозі розглянути клопотання про обрання запобіжного заходу більше 25-30 особам у межах визначеного КПК строком. Це 72 години. І повертаючись до гелікоптера. Від Трускавця до Сєвєродонецька, від Маріуполя до Одеси, Овідіопольського району. 23 особи у різних маєтностях були одномоментно затримані. Це, можете уявити, який сумарний кілометраж. За вимогами етапування затриманих, потрібно було виділити автозаки, де інструкцію прописано 60-80 км в годину, вони повинні були їхати. Середній розмір 500-700 км з місця затримання. Це більша частина людей. Тому, дійсно, ми довели, і дякую ще раз МВС, яка залучила гелікоптери Національної гвардії, держава відбулася, моє глибоке переконання. Держава показала, що вона є повноцінна, і в неї нема окремо взятого пальця прокуратури чи Національної поліції. Є кулак, який показав, що гроші платників податків, які були витрачені трохи більше, десь близько 400 тисяч гривень на етапування, ми встигли привести цих людей не пізніше 3 годин від моменту їх першого затримання, оформити їм підозри, викликати за законом адвоката, на що дається ще плюс 3 години, і в межах 72 годин внести клопотання і в режимі онлайн без шоу, без покривал, без падання і втрати свідомості, без наших дорогих помічників, патріотів і антикорупціонерів, ми все зробили за законом. Ми завтра знову підемо в апеляцію. Ми завтра знову будемо робити свою роботу. І ще основне хочу сказати. Перед реалізацією минулого тижня я попросив дозволу генерального прокурора, написав у себе у Фейсбук, що скоро почнеться шоу, коли Клименко з усіма украденими коштами почне засівати всі можливі і неможливі джерела інформації, з якого починається розповсюдження якоїсь хвилі. Хвиля негативу буде, є і була. Чи робимо ми все досконало? Однозначно ні. Але у нас перше, є бажання. Друге, ми представляємо державу. Третє, якщо вміє хтось краще, чим ми готові прийняти любу допомогу. І четверте, я точно знаю, що та надія, яку побачив кожен громадянин України, дякую всім ЗМІ, які це розповсюджували, вона показала, що коли є бажання довести, що невідворотність покарання є принциповою в нашій державі, ми можемо робити таку роботу. І ми її будемо робити. І кожна цеглинка, яку ми робимо кожен день, вона дасть нам можливість удосконалюватися. Немає геніїв, немає у нас інших людей, які приїхали з космосу. Це прості люди, прості прокурори, які отримують, на відміну від наших колег, не 40-60 тисяч гривень, як у антикорупційній прокуратури, а 18 на руки. І більше з них, це 2/3, які переїхали з
Донецької, Луганської області, з анексованого Криму. Вони борються за Україну більше, ніж я. Вони борються за Україну більше, ніж будь-який, хто не побачив наслідки війни. Зрозуміло. І останнє. Є питання від експертів, дуже багато. Дві секунди. І останнє. Я не буду мати можливості, я зразу після студії поїду на роботу, тому я повинен сказати одне. Не було шоу, це не спецоперація, це результат рутинної роботи. Підставою, наперед передбачаю запитання когось з експертів, підставою для проведення цієї операції стало те, що внаслідок залучення такого великого масиву людей, внаслідок того, що тільки за 3 дні в одному суді ми взяли більше 500 ухвал на проведення обшуків, почався сегментарний витік інформації. І коли ми побачили в ніч з 22 на 23 число, що в 5:20 ранку, ці всі дані є в матеріалах слідства, це неможливо в режимі онлайн розповідати суспільству. Ми побачили, що 3 осіб покинули територію України, і коли ми побачили, що на деякі обшуками приїхали, а на столах гарячий сніданок і кава, а людей вже немає, ми зрозуміли, що треба починати зараз, тому що ми втратимо взагалі елемент зненацькості. Угу. Ми це зробили. І саме головне, сьогодні в офіційному порядку оголошено і відправлено належним чином згідно КПК підозри 2 дуже знаковим для економіки людей. Це начальник податкової адміністрації Одеської області Чорнобай, який був довгий час в місті Макеївка начальником інспекції, а потім на півдні України, де була одна з самих великих податкових майданчиків. І для всіх відомий ще з часів Помаранчевої революції. Пан Нізенко, начальник податкової адміністрації міста Києва і Київської області. Пан Нізенко виїхав 2 роки назад до Іспанії. Пан Чорнобай десь ховається на території України. І саме головне, ми чекаємо почути, просимо, щоб реальний сектор економіки, того, кого змушували, кого забрали гроші обігові, щоб прийшли і допомогли нам з показом. Пані, ну, прошу. Пане Матіос, ви згадали коротко про можливі тертя, ви кажете, що вони є в правоохоронних органах, і в мене буде питання про суб'єктивні, об'єктивні фактори коротко. Є насправді справи, які об'єднують і суспільство, і значну частину політичного класу, і якраз різні гілки влади, і різні правоохоронні органи. Це, зокрема, справи, які стосуються дійсно антикорупційних розслідувань, це справи, які стосуються Майдану і так далі. І ми знаємо, що в цьому напрямку багато вже зроблено. І те, про що ви говорили, і те, про що говорив генпрокурор, коли підозри вручені понад 300 людям, близько 200, понад 200 справ передані до суду і понад 30 справ винесені вироки. В той же час в останні дні ми спостерігали певні такі взаємні звинувачування і перепалки. Я думаю, це в багатьох, можливо, це питання виникло, які стосувалися вас і пана Горбатюка. Скажіть, будь ласка, в цьому є об'єктивні тертя, про які ви сказали, пов'язані з тим, що дійсно великий масив роботи і так далі, або все-таки суб'єктивний фактор? Дякую. Прошу експертів зразу трошки коротше формулювати питання, тому що всі хочуть поставити запитання панові Матіосу, а час у нас обмежений. Дякую. Тертя – це робочий процес. Як колись жартував генеральний прокурор, можу його процитувати, без тертя нема життя. Тому скажу так, є суб'єктивні речі, які завжди є в колективі. Хтось так розуміє, 7 юристів, 120 думок. Але любий господар і люба господиня, от люди, які сидять в залі, не дадуть обманути, що якщо ти взявся копати город, то це 20 сотиків на день. Ну не на місяць, бо не встигнеш посадити. Ну, якби аналогія, так? То коли за 3 роки неможливо щось зробити і завжди хтось толерантний і підтриманий суспільством, а другий щось робить, і жодного немає ніякого, похвали, не похвали, хоча б відмітки, що ти робиш все нормально. Я вважаю, що наступив час говорити правду один одному. Ми всі знаємо, яке важке життя. Я от повернувся перед реалізацією по податківцям з зони АТО, де провів більше 10 днів. Ну це жах. Мене запитують, нащо тобі? Ну, до тебе ж прийдуть, тобі запропонують гроші. За період арешту податківців, хто мені тільки не подзвонив. Навіть з Америки подзвонили, передали вітання, що ж ти робиш. Я задавався питання, на що воно мені потрібно. Ну, що я, біла ворона, чи мені більше всіх в державі потрібно, чи я їх хочу загнати, щоб, як це називається по сленгу, обілетити. Ні, я ненавижу їх. Знаєте чого? Я коли в Авдіївці, у той день, коли 4 чоловік загинуло, і в тому числі діточки, я плакав.
Як це можна простити, коли хтось так нажрався, що тріскає і будує нову країну, чи як вона там у нього називається, цей Клименко з Москви, і його підтримує якась частина суспільства? За війни, за убитих і за поранених, за зраду держави, за те, що ми стали оскоплені, у нас відрізали нирки і серце, промислове серце країни, і ми вижили. А оці тертя, це чиста правда. Я не є толерантним і ніколи не був. Толерантним має бути генеральний прокурор, він повинен нас всіх якби тримати у єдності. Але я не толерантний до бездіяльності, я не толерантний до того, що немає результату. І я, вибачте, скажу слово, яке буде, знову, напевно, не зовсім коректним, але я не люблю людей, які мають зовнішні ознаки чоловіка, але не спроможні нічого народити. Такі Дуже люди називаються тим словом, яким називаються. Не Дякую. Буду більше говорити. Вибачте за ту емоцію. Толю, дякую за роботу. Як представник антикорупційників, які ви згадували, я би хотів запитати вас, скажіть, будь ласка, вам знайомий... Ви були біля Печерського суду, я перепрошую, бо я вас там трохи не бачу. Ні, біля Печерського цього разу не був. Та, а коли, якого разу були? Ми з вами неодноразово зустрічалися. Та, просто, ні, просто, щоб загалом. Є такий сюжет стосовно першої заступниці начальника Міндоходів у місті Києві Тетяни Дитюк, яка обвинувачувалася прокуратурою. Я прочитав пост, можете не питати. Я не про пост, я про, власне, таку ситуацію. Тобто угода зі слідством... Я поясню, що можна має на увазі експерт. Чекайте. Експерт має на увазі, що... Може... Я не знаю, чи ви не толерантний, але можна я завершу так, питання. Хай завершить, пан Юрчишин, тобто було обвинувачення на понад 3 мільярда гривень. Потім була угода зі слідством, і пані повернула лише 500 тисяч. Я так розумію, що угода зі слідством передбачала якийсь далі розвиток подій. Скажіть, будь ласка, чи не передбачаються наступні такі угоди, і як нам уникнути такого, скажімо, мінімізації встановлення правосуддя і встановлення покарання, про які ви так боретеся? Дякую. Вам, щоб уникнути, треба ходити до суду і підтримувати арешти чи обрання запобіжних заходів тих податківців, яких ми арештовували, і тих, які будуть. В тому числі працівники прокуратури, працівники суду і працівники СБУ. Угу. Це перше. Як вам уникнути? Це, напевно, взяти ще якусь грантову допомогу для того, щоб висвітлити те, в чому ви самі не приймали жодного і участі. І стосовно людини, про яку написана угода. Я, якщо ви уважно слухали, або хоча б в гуглі читали норми діючого, прийнятого нашими депутатами Кримінально-процесуального кодексу, то там написано, що ризики і плюс нормальне відношення до людини, її спроможність відбути покарання. Особа, яка вами вказана, до сьогоднішнього дня перебуває під охороною спецслужби. Чисто з людського фактору рішення суду було оприлюднене. Таких угод є багато. Тому що, зрозумійте одне, я розкажу цифри, що таке податковий майданчик. Всі кошти, 96 мільярдів, це акумульовані кошти, які потім в тому числі йшли на закупку облігацій внутрішньої позики, в тому числі валютної, яку зараз арештували і конфіскували дохід держави. А відсоток за те, що ця челядь, не побоюся цього слова, виконувала, придумала і забезпечила діяльні схеми, вони отримували такий відсоток. 0,02% від інспекції районної податкової, районної прокуратури, обласної прокуратури, обласного СБУ і верхів. Так от, ми обрахували, я не буду розказувати, яким чином це буде, хай вони помучаться, але ми обрахували суми цих речей. 3 мільярди, повірте, при курсі 8, якась, вибачте, яка би вона була нещасна чи потужна жінка, ніхто б їй не дозволив у період Януковича положити у свій карман. Заключена і затверджена судом з наданими прокуратурою доказами угода, вона є законною, друге, вона є об'єктивною, і третє, вона погоджена з усіма учасниками процесу, яким являється процесуальний керівник, старші групи прокурорів і генеральний прокурор. Крім того, хочу сказати, що, як ви бачили, до моменту призначення в податкову, отаких сірих, вибачте, що кажу так про жінку, таких сірих мишей брали і через страх,
призначали на посади чорними рабами. І вони з боязні бути знищені. Це нещасна жінка, в якої мама інвалід, вона живе в двохкімнатній квартирі. Можемо поїхати. Але якщо ви отримаєте право на доступ до людини, яка під державною безпекою. Я не розумію одного. Люди добрі, якщо прописаний так закон, так не можу я виступити Вишинським. Зібрав антикорупційний центр протидії корупції, зібрав Мустафу Найма, сів сам, на трьох розписали винен, розстріляли і закінчили. Так не працює. Ми рухаємося до європейської держави. Зрозуміло. Так не буде. Дякую. Це законно. Пане якщо Кулик, може хтось інакше зробити, будемо робити інакше, але прийміть закон. Дякую. Пане Матіус, я розумію, що десь там далеко під Москвою плаче Клименко. Ні, У мене питання наступне. Про податкові майданчики було відомо, ну, мабуть, що з 2012 року це точно, так? Пан Ярема, генеральний прокурор, в свій час заявляв, що все вже зібрано і тільки залишилося лише передати, заарештувати. Ну, все готово вже було. Всі форуми бізнесу, всі зібрання бізнесменів реальної економіки, казали, що не готові дати свідчення, що це має бути покарано, що не назвуть прізвище і так далі. Чому так сталося? Що побиття митарів, податківців, так, відбулося саме в день звітування пана Луценка в Верховній Раді. От саме так збіглося совпадіння, як казав класик, не думаю. Дякую. Ви знаєте, колись перший прокурор, до якого я прийшов у 27 років майже простим стажером, а потім став лейтенантом і простим слідчим, я багато так само йому запитань задавав, а він мені казав, мало зробити роботу, її треба вміти показати. Не бачу нічого соромного в тому, що нам вдалося показати, що держава є. Це перше. Друге, якщо ви слухали попередні мої тексти, які я говорив, я сказав, що вніс 22 на 23. Це документальні дані. Якщо ви отримаєте доступ до матеріалів справи, я можу вам сам підписати. Приходьте завтра і ви прочитайте відомості прикордонної служби ГАРД, фіксацію того, як люди виїжджали. Чого їх не можна було затримати? Такий кодекс, не тільки для депутата, а й для простої людини. Поки не вручена підозра. Пане Матю, що збіглося? Звіт чи затримання? Цікаво. Я не знаю, на якій мові ще пояснити. Ми приречені були почати операцію на тиждень раніше. Якщо б ми цього не зробили, а якщо троє осіб поїхало, то через день при оцій комунікації, яка називається телефон, не було б нікого. І далі була б зрада. А я вважаю, що це потужна перемога. Держава знайшла пальне, держава показала свій корт, держава взяла 1700 нових поліцейських і, вибачте, не самих гірших прокурорів, які це зробили. Зрозуміло. По великому рахунку, там мало бути би більше людей, але в наш склад Печерського суду мав би складати за кількістю чоловік 40-50. Кодекс такий. Ми зробили це. Не бачу, чому нічого ще соромного. Одне питання, на жаль, встигаємо, пане Жирнаков. Ви сказали зараз, що держава в нас відбулася, так, і що ми маємо... А ви сумніваєтеся в цьому? Чи ви запитуєте? Ні, я просто дивуюся. Ви скажіть, у нас дійсно відбулася держава. Якщо дасте закінчити запитання, ви зрозумієте, до чого я веду. Просто мене, як громадянина, це просто... Ви сказали, що відбулася держава. Там ми стоїмо на українській мові, розмовляємо в центрі Києва. Поставить запитання. За 25 років. Ну, якщо ви самі не дійшли до висновку, що у нас відбулася держава... Якщо ви закінчите, я би закінчив. І що вона має бути демократична, європейська. Цього сумніву нема. Скажіть, будь ласка, чи ваш заклик до пана Юрчишина чи до інших антикорупційних активістів приходити до суду і вимагати чогось, не свідчить про те, що нам конче потрібні антикорупційні суди, з огляду на те, що чи 3300 в нас суддів зараз, чи 8000 до того працювало, це не допомагало, не було вироків. Ви прекрасно знаєте, як працювала судова система, мені ж вам пояснювати. Чи ви вважаєте, що це нормальна ситуація в демократичній державі, яка відбулася, що люди, громадські активісти, мають прийти до суду, щоб домогтися справедливого вироку? Дякую. Ми в особливий період, який називається у всьому світі війна, стали 16-тим чи 18-ю державою по рівні відкритості доступу до будь-якої інформації. Це перше. 16 із 150 під час війни. Я виніс постанову про закриття доступу до декларацій військових прокурорів, які розслідували цю справу, багато інших, в тому числі Держзраду Януковича, для того, щоб до них не прийшли і не знищили. Ми вивозили родину прокурора, який підтримує державне обвинувачення по Януковичу, Руслан Кравченко, це уроженець Луганської області. Ми вивозили його з величезними потугами. Так от, що стосовно судів, якщо є вибіркове
вибіркове бажання акцентувати на чомусь увагу, це має бути акція. Якщо у нас є невідворотність громадського і громадянського осуду до тих, хто привів до війни, це єдине, що не може виправдати нічого, то має бути загальна позиція. Чому можна зібрати 700 чоловік відносно одного і не зібрати хоча б 30 єврооптимістів з Верховної Ради, які прийдуть до Печерського суду і просто будуть дивитися мовчки. Не треба тиснути на суд. Мовчки будуть дивитися в очі податківця, якому обирають запобіжний захід, і мовчки будуть дивитися на позицію судді і на позицію прокурора, який 12 годин відстоює у судовому засіданні. От що питання. А основне по антикорупційних судах. Я не бачу у тому, до кого ми йдемо, у жодній країні Європи антикорупційного суду. Я не бачу і не чув про антикорупційний суд у Сполучених Штатах Америки. Я чув про МВФ, який каже, що треба підвищити пенсійний вік. Я проти цих речей, тому що українець завжди дасть лад собі через під, кров, сльози, бурню, самопоборення, але він дасть у своїй хаті сам собі лад. Коли ми будемо мімікрувати або реагувати на всі бажання тих, хто просто стурбований, слава Богу, нам допомагають і санкції підтримують. Зрозуміло. Ми не можемо жити чужим розумом. Дякую, пане Матіос. За усіма міжнародними канонами, не допускається втручання внутрішні справи суверенної держави. Єдиним, хто собі це дозволив, це виступила Російська Федерація, яка анексувала і відрізала частину території і призвела до війни. Анатолій Матіос, головний військовий прокурор України, був біля центрального мікрофону «Свободи слова». Дякую, що знайшли час долучитися до вас. Дякую за запрошення і вибачте за емоції. Дякую.